станом на кінець року на окупованих територіях Донбасу проживає 1,5 мільйона українців. За 7 років цей факт, як і війна, не зазнали змін. Під час останньої зустрічі політичних лідерів Німеччини, Франції, України та Росії, яка сталася рік тому в Парижі, президент Володимир Зеленський зауважив, цитую, «Україні потрібен мир на своїй землі, вона не може вести вічні переговори заради переговорів». Рік пройшов, а чи домовились до чогось? Дивимось. Переважна більшість території Сходу України досі залишаються непідконтрольною. 7 років тому війна на Донбасі поділила життя декількох мільйонів українців на до та після. У планах президента, оголошених на минулорічному саміті лідерів Німеччини, Франції, України та Росії, був достатньо широкий перелік завдань по вирішенню питання на Донбасі. Мир не означає домовленості чи реінтеграцію Донбасу. У загальному розумінні це відсутність війни. Що ж вдалося зробити за 2020 рік? Влітку цього року вдалося припинити вогонь. Більшого затишшя, ніж зараз, на фронті ще не було. Втім, варто зазначити, що провокативні обстріли все ж таки відбуваються час від часу, і людські втрати, на жаль, є. Вдалося провести 2 раунди обміну полоненими – у лютому та у квітні. Але більше 250 українців все ще перебувають у полоні. Також вдалося побудувати певну інфраструктуру у пунктів перепуску громадян на лінії розмежування. Втім, на жаль, щодо розмінування і нових точок розведення триває неефективний діалог. Також Україна так і не змогла забезпечити контроль над кордоном. От і виходить, що реінтеграція Донбасу у складі України завмерла. Загальна відсутність стійкого миру при тимчасовому перемир'ї і відсутності війни як такої залишає прогрес вирішення питання на нулі. Говорячи про реінтеграцію Донбасу, політологи зазначають, що треба йти на компроміси, на зустріч нашому противнику, щоб повернути Донбас без війни. Якщо ми кажемо, що реінтеграція неможлива, ми будемо займатися деокупацією, значить тоді потрібно посилювати Збройні сили. Чекати часу, коли, можливо, якийсь колись настане, коли з'явиться знову зручна можливість для реалізації хорватського сценарію. Якщо і деокупація неможлива, і реінтеграція неможлива, ми чесно маємо сказати, колеги, ми заморожуємо конфлікт, ми перетворюємо його в Придністровський, знімаємо блокади економічні, культурні, але політичного рішення чи військового рішення цей конфлікт немає. У будь-якому разі для успіху необхідно мати чітку та чисту стратегію, котрої поки що немає. Є какофонія політичних сигналів, є суміш різних суперечливих тез з боку влади. І це посилює лише розгубленість і розкол всередині українського народу. Той час Росія продовжує грати у свою дипломатичну гру і, вочевидь, не хоче йти на завершення війни. Що може вплинути на позицію Росії? Час, економічна ситуація, санкції, дипломатичний тиск. Ну, мабуть, все це комплексі. Але найголовніше, що, в принципі, це гра не дуже коротка, швидше за все. У 2014 році була створена ТКГ – тристороння контактна група, куди входить Україна, Росія, ОБСЄ і четверта – неформальна сторона у вигляді представників так званих окремих районів Донецької та Луганської області. Саме в тристоронній контактній групі ведуться конкретні перемовини стосовно демілітаризації конфлікту, законодавчого регулювання і реалізації Мінських угод. Тоді ж була створена і Нормандська четвірка – така собі певна політична надбудова на ТКГ. Вона ж своїм політичним тиском має забезпечувати і гарантувати виконання тих угод, до яких доходять консенсусу в ТКГ. Саме сторонами ТКГ підписані перші і другі Мінські угоди. Тож тристороння контактна група не вирішує ключові політичні питання, втім вона достатньо ефективна для узгодження поточних моментів. Досягнення ТКГ в цьому році мінімальні. Все, що пов'язано з перемир'ям, загалом це досягнення Нормандської четвірки. Тристороння контактна група не змогла домовитися про закон про вибори, не змогла домовитись про нові обміни захопленими особами, не змогла домовитися про відкриття нових пунктів пропуску на лінії розмежування. Тристороння контактна група залишається поки що чи не найслабшим, не найслабшою ланкою, мені здається, в переговорному процесі. За останню інформацію, станом на 11 грудня 2020 року у російському полоні перебуває 251 українець. За цей рік вдалося провести 2 раунди обміну. Але чому повернулись не всі? Рік тому на зустрічі в нормандському форматі, коли лідери держав виступали із кінцевим словом, було зазначено – обмін всіх на всіх. Але була умова – підтверджених осіб полонених обмінюють на підтверджених осіб полонених. От і маємо відсутність верифікації унеможливлює обмін. А ще різний статус цих осіб. Хтось з них зник безвісти, хтось з них перебуває в місцях ув'язнення, а хтось є учасником судового процесу. Треба провести верифікацію, а без допуску міжнародних структур її, на жаль, провести не вдасться. І, мабуть, що це з боку Росії черговий фактор тиску на Україну.
Оскільки мінські домовленості не виходить реалізувати, зараз почали говорити про план Кравчука. План Кравчука можна ще назвати планом ТКГ, адже саме Леонід Кравчук зараз голова української делегації у тристоронній контактній групі. Цей план не принципово відрізняється від мінських домовленостей. Питання лише у контролі кордону. Його можна розглядати як реалізацію мінських домовленостей. Але мінських домовленостей в такому вигляді, як їх розуміє Україна. Тому що в Росії, це вона неодноразово показувала, своє власне бачення мінських домовленостей. Спочатку Україна має отримати контроль, потім має отримати можливість відновити на цих територіях своє правове поле, і лише після того там можливі процеси, такі як вибори, і будуть розглядатися процеси надання більш широких прав органам місцевого самоврядування. Процес реінтеграції Донбасу складний і довготривалий. Чи заморозиться конфлікт, що не влаштовує жодну зі сторін? Чи матиме тенденцію до загострення, що не є доцільним? Ніхто не знає. Коли ж все вирішиться, прогнозів ніхто не дає. Та всі українці по обидва боки лінії розмежування хочуть тільки одного – мирного неба над головою. Аліна Горюшта, Олег Стойчук. Новини «Правда тут».